Може в житті хтось принаду підкине у чарівних чи звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Сьогодні завершився перший дитячо-юнацький фестиваль «Родина» імені Заремчука. До нас приїхали діти з усієї України. Дуже багато талановитих, чарівних, прекрасних дітей лекає наша земля. Ми просто в захваті від того потенціалу, який закладений в нашій молоді. І я переконаний, що, власне, заняття музикою, танцями, цими всіми творчими речами, вони надзвичайно необхідні кожній дитині. І спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти. Що це щастя большое, коли займаюся хореографією. Це найкраще лікарство від всіх болезней. І наші діти прекрасні, вони дуже красиві, вони розкриваються в танці, як лепістки роз. На неумирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина. Нам дуже приємно, що сьогодні відбувся всеукраїнський перший вокально-хореографічний дитячо-юнацький фестиваль «Родина» імені Назарія Яремчука. Ми вражені, зворушені тим різноманіттям дитячих талантів, які ми сьогодні побачили, почули, відчули їхню щирість, щирість емоцій. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Все закончилось, скоро погаснет свет в зале. Прошло все на высоком уровне. Мне в очередной раз хочется сказать огромное спасибо деткам, руководителям, а также родителям. Потому что мы сегодня видели, что наши дети особенно талантливые. И они несут культуру украинскую в каждый дом, в каждую семью. И я больше чем уверена, что эта украинская культура будет нестись в каждую страну, в которую будут ездить наши детки. Хочу сказать спасибо огромное еще Дмитрию и Назарию. Первый конкурс вокально-хореографический «Родина» имени Назария Яремчука состоялся. Браво! Браво маэстрам! Браво всем!